Вітаю вас на каналі «Світ казок». Євген Дмитренко. Замок біля моря. Давним-давно жив собі один король, і мав він трьох синів. Роки минали, король старів, а сини мужніли. От і настав час обирати спадкоємця престолу. Але кого? Старший син був мрійником і полюбляв живопис та музику, знав декілька мов і писав поеми. Середній був вправним воїном і добре розбирався у веденні бою. Ну, а молодший, ще ніби як зовсім юний, але нічим не відставав від старших братів. Тож, подумавши, король зібрав синів та й сказав: «Старий я вже став, і комусь доведеться зайняти моє місце. Всі вигідні звання короля, тому я вирішив дати шанс усім вам. Отже, слухайте, я завжди хотів пожити на березі моря, та, на жаль, часу на відпочинок у мене не було. Тому той, хто збудує мені найкращу фортецю біля моря, де я спочиватиму до самої смерті, той і стане володарем корони». Зібралися принци з думками, взяли з собою по доброму мішку з золота та й вирушили виконувати батьківське завдання. Минув час, і королевичі позвали батька відвідати збудовані споруди. Завітали вони до будівлі старшого сина. Краса, що очей не відвести. Спокійне море легкими хвилями відбивалося від стін замку. З фортеці були збудовані сходи, які вели до самісінької води. Над головою кружляли чайки, а вдалині плавали дельфіни. Сподобалось королю, от він і каже: «Перечекаємо ніч, відпочинемо, а вранці поїдемо дивитися на інші споруди». А сам тихенько повернувся обличчям до моря та й шепоче: «Володарю морів, допоможи мені обрати гідного короля, покажи, яким лютим буває море». Та й пішов собі разом із синами спочивати. А вночі здійнявся сильний шторм, який майже вщент розніс фортецю. Король разом з принцами ледве врятувалися. Наступного дня вони поїхали до замку, який стояв на краю урвища. Споруда середнього сина також сподобалась королю. Краса, що очей не відведеш. Посеред двору фортеці стояв фонтан, з якого розтікалася морська вода, а на краю схилу був збудований величезний балкон, з якого можна було вічність дивитися на море. От і каже він синам: «Перечекаємо ніч, відпочинемо, а вранці поїдемо дивитися на інші споруди». А сам тихенько повернувся обличчям до моря та й шепоче: «Володарю морів, допоможи мені обрати гідного короля. Покажи, яким лютим буває море». І знову здійнявся сильний шторм та й зруйнував хвилями частину скелі, на якій стояв замок. Король разом з принцами ледве врятувалися. Наступного дня вони поїхали до фортеці молодшого сина, яка знаходилась посеред лісу. Здивувало це батька, от він і питає: «Сину, а де ж море?» А той у відповідь: «Батьку, вашу фортецю, яка також знаходиться посеред лісу, ще ваш прапрадід збудував, і вона досі стоїть як нова.
а до моря тут години дві верхи на коні. Та найголовніше, посеред замку збудована висока вежа, з якої видно усе навколо. А найкращі винахідники змайстрували вам телескоп, щоби ви могли розгледіти ту красу, яка знаходиться навколо вас. Завдяки йому і море буде, як на долоні. Задумався король та й мовив: «Добре, перечекаємо ніч, відпочинемо, а вранці подивимося, що робити далі». А сам тихенько повернувся обличчям до моря та й шепоче: «Володарю морів, допоможи мені обрати гідного короля. Покажи, яким лютим буває море». І знову цілу ніч лютує море. Та як воно не старалося, хвилі так і не дісталися стін фортеці. Прокинувся король вранці, дивиться, а фортеця як стояла посеред лісу, так і стоїть. Подумав він трішки та й мовив: «Нарешті я поспав. Та так міцно спав, що навряд чи щось мене могло розбудити. Ну що ж, сини мої, я дав вам завдання, яке мало вирішити, хто стане наступним королем. Усі ваші споруди були гарними, та відпочити я зміг лише в одній. Тож наступним володарем корони стане молодший син, який подумав не тільки про красу, а й про безпеку та спокій». Ось так найменший син короля став володарем престолу. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте пальчик вгору. Якщо ні, тоді донизу. Підписуйтесь на канал «Світ казок». Дякую за те, що слухаєте. І до зустрічі!